Сьогодні відзначають річницю найстарішої книги Закарпаття – Королівського Євангелія. Унікальна книга, яка була переписана ченцем Станіславом Граматиком у 1401 році, сьогодні є визначеною пам'яткою українського писемництва. Біблія побудована була на тому, що відбувався перехід. А перехід чого? От дивіться, якщо брати, що католицизм, який просувався на схід, відповідно, тут було відбито те, латиніка, правда? Складали так, щоб доступ чим менше був до самого населення. Бо саме населення не могло розібратися у цій науці. А це духовна, причому вміщена була і соціальна, вміщена була і топографічна. Було сказано трошечки або нагадувалося і політична сама система і розвиток. Так от, бачите, дуже цікава є книга. Королівське Євангеліє вважають однією з найприкметніших у художньому плані книжок кінця 14-го, початку 15-го сторіччя. На думку вчених, це Євангеліє не тільки цінна пам'ятка мистецтва художнього оздоблення, але й важливе джерело вивчення історії мови на Закарпатті. Дуже цікавий є місцевий колорит у тому питанні. Дуже цікавий. То якось ми живемо на такому клаптику, на великому історичній ділянці землі, де відбитий весь цей процес. Причому процес не політичного гатунку становлення чи ще щось, а взагалі життя, побут, соціальні, будемо казати, структури, а особливо виховного значення. Тому що священники, які перекладали це, відповідно вживали потім його в життя. Варто зауважити, Королівське Євангеліє на 160 років давніше за славнозвісне Пересопницьке Євангеліє, на якому приймають присягу президенти України. Однак, на жаль, ця книга і досі залишається маловідомою не тільки на території Закарпаття, а й цілій державі загалом.